Фінляндія проведе модернізацію усіх своїх 41 реактивних систем залпового вогню. Нет бронетранспортерів в Європі. Современних нет, ну сколько там, несколько десятков. Нова версія передбачає нову систему управління вогнем, дозволяє використовувати боєприпаси підвищеної дальності, аж удвічі, володіє покращеною мобільністю та трансмісією, а також забезпечує кращий захист екіпажу. Модернізацію проведе американська компанія Lockheed Martin. В той же час фіни не відмовляються від старих, добрих, забутих методів боротьби з ворогом. Вони вражають своєю зваженою, серйозною і, найголовніше, відповідальною поведінкою. Ось вам, будь ласка, фінський тактичний кінь у пальто та його протитанкова лава. Прикро, що світ нині бачить не найкращий бік американського стратегічного мислення. Дональд Трамп представляє так звану школу «Америка понад усе». Тобто школу мислення 1930-х років, коли Сполучені Штати не мали реального інтересу до європейської безпеки. Це була катастрофічна політика. Не йдеться про політику уряду Сполучених Штатів, який тоді очолював Франклін Рузвельт, а про настрої Конгресу, які завадили Рузвельту зробити більше у боротьбі з Гітлером. Катастрофою було те, що розпочалася Друга світова війна, і Захід потребував Сталіна для перемоги над Гітлером. Це було катастрофічно для Польщі, для України, для Європи і для Сполучених Штатів. Тож Трамп представляє цю погану традицію, про яку я буду чітко висловлюватися, як і про мої розбіжності з колишнім президентом Трампом. Ви запитували про рішення у Колорадо. Це безпрецедентний випадок в американській історії, тому що у Сполучених Штатах ще ніколи не було президента, який би докладав зусиль для скасування виборів і брав участь у повстанні проти політичної передачі влади. Раніше у нас такого не було. Розділ 14 поправки до Конституції зазначає, що жоден представник уряду Сполучених Штатів, який бере участь у заколоті проти уряду Сполучених Штатів, не може обіймати жодної посади. Цю поправку було прийнято після громадянської війни з метою не допустити колишніх конфедератів до роботи в уряді чи в Конгресі Сполучених Штатів. Колись вона застосовувалася, але до кандидата в президенти – ніколи. Верховний суд штату Колорадо постановив, що Трамп брав участь у повстанні проти Сполучених Штатів. Він також дійшов висновку, що відповідно до третього розділу 14-ї поправки Трамп не має права стати президентом, а отже не має права з'являтися у виборчому бюлетені. Аргументи іншої сторони можуть полягати або в тому, що Трамп не брав участі у повстанні, що є складною позицією, оскільки ми всі бачили протилежне, або в тому, що його не було засуджено за підтримку чи очолення повстання, а отже 14-та поправка застосовуватися не буде. Це вже буде юридичне питання, в яке втрутиться Верховний суд Сполучених Штатів. І я насправді очікую, що вони не підтримують рішення Верховного суду Колорадо. І, ймовірно, так чи інакше визначать, що Трамп має право балотуватися. Дискусії з цього приводу будуть гарячими, але, на мою думку, Трамп все ж таки буде кандидатом у президенти. Я кажу це не як прихильник Трампа. Я намагаюсь дати вам уявлення про те, як можуть розгортатися події. Звісно, я можу помилятися. Втім, це мій початковий погляд. Просив би вас зараз проаналізувати можливі сценарії розвитку подій, пов'язані з виділенням Україні і державі Ізраїль пакетів макроекономічної допомоги. Ми розуміємо, наскільки сильно Україна буде залежати від надходження тих траншів. І загалом, чи є в стані адміністрація президента Джозефа Байдена переконати частину республіканців шляхом великих внутрішньоамериканських бюджетних торгів? Державний секретар Ентоні Блінкін казав, що в разі чогось є якийсь варіант «Б». Це ще один випадок, про який я не хотів би говорити. Сполучені Штати вже давно мали б надати Україні додаткову економічну допомогу. Не скажу, що її заблоковано, радше відкладено через дебати в Конгресі щодо безпеки південного кордону. Республіканці в Конгресі стверджують, що необхідно укласти угоду щодо південного кордону,
щоб гроші на охорону південного кордону виділялися разом з грошима для Ізраїлю та України. Нинішній Сенат Сполучених Штатів веде інтенсивні переговори у пошуках вирішення проблеми Південного коридору, який відкриває шлях до фінансування України. Поки що такого вирішення не знайдено. Але переговори видаються доволі серйозними. Гадаю, що врешті-решт рішення буде досягнуто і допомогу Україні буде надано, але я не можу цього гарантувати. Отже, ми маємо прикрий випадок, коли американська та європейська політика заважають і ЄС, і Сполученим Штатам надавати фінансову допомогу, яку ми повинні надавати. В Європейському Союзі проблема полягає в тому, що Угорщина в особі Віктора Орбана без вагомих причин блокує прийняття рішень. Тоді як республіканці у Сполучених Штатах наполягають на вирішенні питання південного кордону, перш ніж вони погодяться на допомогу Україні. Не найкращий момент ані для Сполучених Штатів, ані для Європи, але й думаю, що в США нам вдасться віднайти рішення і допомогти Україні. Як Європа впорається з Віктором Орбаном, я поки що не можу сказати. Ну, це буде означати, що Європейський Союз переживає надзвичайно велику кризу, якщо йому не вдасться нейтралізувати вплив Віктора Орбана на ухвалення геополітичних історичних рішень. З другого боку, ми розуміємо, ну, принаймні ми в Україні завжди сподівалися, що здоровий глузд і, я не знаю, внутрішньоамериканські історії, вони можуть бути сильнішими, ніж та чи інша протрампійська група з назвою МАГА. І відповідно, ми розуміємо, що, можливо, це є просто додатковий вираз того, що не хочуть піднімати градус ескалації і стримування Російської Федерації. Можливо, ні. Європейському Союзу доведеться знайти спосіб, як не давати Віктору Орбану блокувати процеси стратегічної важливості. У Орбана не буде союзника в Польщі, без якого він буде ізольований. І Європейський Союз знайде спосіб, як це врегулювати. Не знаю, скільки це займе часу. Сподіваюся, що небагато. Підтримка України в Сполучених Штатах досі потужна. Зрештою, ми розуміємо, як нам вести політику так, щоб отримати допомогу Україні, яка буде як у наших інтересах, так і в інтересах Європи і самої України. Ми досягнемо цього, але зараз складний період, і мені дуже прикро. Кажу це без краплі гордості чи задоволення. Період важкий, і він дає Путіну можливість продовжувати тиснути на Україну, втілюючи свою мрію, щоб Захід був розділений і паралізований. І ми повинні зібрати наші сили, щоб дати відсіч Путіну, дати відсіч Росії і допомогти Україні досягнути успіху. У мене є часом таке відчуття, що ми можемо опинитися у ролі Польської Республіки у 1939 році. Ну, тому що буквально рік тому ми чули абсолютно інші речі, коли йшлося про макродопомогу і про безпекову допомогу. Я б казав, що позиція України зараз набагато краща, ніж у Польщі у 1939 році. Про що ви згадали? Польща була у безнадійному становищі між Гітлером і Сталіним. Її з'їдали живцем. Географія України набагато краща. Ви відкриті для Росії, але на Заході вас чекають друзі, а не вороги. Угорщину поки що упустимо, але Польща – ваш друг. Я не забув про блокаду далекобійників і всі інші суперечки, але попри все це Польща – ваш друг. І Україна поки що успішно стримує російський натиск. Не у всіх аспектах, але ви не дали Путіну знищити Україну. Я не знаю, як закінчиться війна, але я впевнений, що вона не закінчиться російським парадом перемоги в Києві. Це велике досягнення українського народу. Питання в подальшому перебігу війни, втім, вкрай мало ймовірно, що це буде розтерзання України. Щоб Росія не просунулася далі, щоб Україна змогла повернути собі якомога більше своєї території, ми на Заході повинні підтримувати Україну. Для цього нам потрібно відновити потік допомоги, і це залежить виключно від нас.